А вот новая медреформа лишь узаконит платную медицину и усугубит коррупцию. Такое заявление прозвучало в Хмельницкой области от лидера оппозиционного блока. Юрий Бойко отметил, что Верховная Рада должна рассматривать законопроект уже на следующей неделе, но оппозиционеры за нее голосовать не будут. Фракция ОПА-блока предлагает свой вариант – страховую медицину. Государство платит страховой взнос за пенсионеров, а работодатель – за своих сотрудников. Сегодня створится монстр, до якого потрібно буде приїжджати будь-якому керівнику медичного закладу і домовляти, щоб йому дали гроші. Це прямий шлях до корупції і знищення децентралізації як такої. Тому ми вважаємо, що це не медична реформа, а що є хтось виживе після так званої пенсійної реформи, то медична ця його доб'є остаточно. Це було під ковдрою в міністерстві зроблено, а ініціативи взагалі виконуючи обов'язки міністра, вони як мінімум свідчать про кричущий непрофесіоналізм.